Бо на парад цірковий, як світло планет, погляд її неземний, збиває мене з їх, пройде крізь стіну вогню, де є та стіна і на ходу коня зупинить, вона оце леді, супер леді, її відправили нам з далеких дальніх світів. Оце леді, супер леді, такої досконалості немає серед сірих будніх днів. Супер леді, будь моєю. Оу, є. Супер леді.